Друзі, привіт! З вами Оксана. Сім порад від найкращого торговця в світі. Отже, порада номер один. Максимальне врахування потреб клієнта. Для невеличкого розслаблення перед такою складною темою я вам приведу таку приказку. До прикладу. Коли я збираюсь на рибалку, я люблю малину. Але коли я збираюсь на рибалку, для рибки я беру червячка. Отже, на прикладі крему. Як можна врахувати потреби якнайбільшої кількості клієнтів, яких, можливо, ви і не знаєте, якщо це у вас продажі через інтернет, якщо це дистанційна робота. Отже, перше – сезонність, тип шкіри, вік, умови роботи, частота і тривалість перебування на свіжому повітрі або в кондиціонованому приміщенні, або в літаку, якщо це стюардеса. Особливості, також особливості характеру клієнта. І темпераменту. Тому що якщо людина така дуже зайнята, часто роздратована, їй буде заважати все, що є на шкірі, все, що є на лиці, тоді я підбираю їм замість крему SPF, спрей з SPF, замість зволожуючого крему, термальна водичка для зволоження, розумієте? Я відшукую якісь моменти, елементи, я експерт у цій справі. До речі, коли вас беруть тестер, пробничок, візитку, і кажуть, ну я подумаю, я мушу порадитися з фахівцями. Ви кажете, я фахівець, я найкращий фахівець в цій сфері. І докажіться, розвивайтеся, друзі. Ви мусите бути найкращі в тій галузі, за яку взялися. Друге, наявність повного пакету супровідних документів, сертифікати якості, оригінал з синьою печаткою, не ксерокопія. Вся інформація про терміни, умовам зберігання, умовам експлуатації, гарантійний термін, після гарантійного, де обслуговувати. На подорозі, наприклад, були в мене випадки, що при доставці помпа пошкоджувалась від транспортування. Мусите вислати безкоштовно ту помпу, щоб людина могла скористатися тим товаром. Мусите дозволити людині повернути за певних причин або обміняти. Тобто не втратити гроші. Ще такий один секретик, друзі. Людина мусить розставатися зі своїми грошиками з задоволенням, з радістю, з тим, що цей товар принесе їй користі більше і радості, ніж ота сума чи купюра, з якою вона заради того розстається. Заради чого? Отже, третє. Для підвищення ефективності продажів необхідно обирати товар, який ви самі використали або користуєтесь, який можете порекомендувати найближчим своїм. Наприклад, якщо ви продаєте продукти харчування, що ви би дали це скуштувати своїй малій дитині. Найкращий товар серед недорогих ми мусимо віднайти і продавати, тому що товар наддорогий, він не для всіх. Дешевим ми з вами точно займатися не будемо. Тобто ми продаємо не саме дороге, з хороших, високоякісних, або саме недороге із якісних, або саме дороге із середніх цін. Також рекомендовано, щоб ви своїм клієнтам дали вибір. Ви є експертом, ви відібрали на ринку, наприклад, три позиції і одну дуже дорогу, одну недорогу і середнього сегменту. Ви за це ручаєтесь, відповідаєте за якість, користь від цього продукту, препарату і так далі. Тобто клієнт мусить мати вибір для того, щоб ви його не втратили, він не бігав по інтернету і не шукав. Ви є експертом, ви це впевнено продаєте. Як же вам успішно стати експертом у тій сфері, яку ви обрали? Ну, по-перше, обирайте для себе продукти чи препарати, чи апарати, що ви будете продавати. Те, що вам найбільше до душі, те, в чому ви найкраще розбираєтесь, те, що ви вже певний час, можливо, пробували продавати, і зараз ви просто масштабуєтесь, розширюєте свій бізнес. Звичайно, для цього потрібно багато читати, багато розвиватися і виходить в люди, відвідувати спеціальні конференції від виробників вашої продукції різних виробників в різних країнах, брати участь в конференціях, семінарах, не економити на цьому. Уявіть собі, ну, перед тим, як відкритися, почати працювати, як ви можете бути готові, якщо у вас немає практики або досвіду? Уявіть собі, що ви
диспетчер на телефоні гарячої лінії з того продукту, яким от ви вирішили зайнятися. Заготуйте 20-30 запитань і відповідей. Будьте готові до провокативних запитань. Будьте готові, що це можуть підсилати конкуренти, просто вас розігрувати, виводити вас на негативні емоції. Не ведіться. Спокійно, врівноважено, обґрунтовано дайте відповідь. Це був четвертий пункт. Я всі пропишу їм внизу під відео, не хвилюйтесь, не запам'ятовуйте. Розслабляйте, слухайте, сприймайте інформацію. П'яте. До одиниці товару, який ви пропонуєте, продаєте, самі користуєтесь, в захваті від нього додайте ще якусь дрібничку. Це не є дрібничка, оці самі дрібнички вирішують все. Яка могла би бути корисною, приємною, недорогою для вас, тому що ви її віддаєте безкоштовно, щоб вона могла час від часу нагадувати, де саме цей товар був придбано, тому що це ж не обов'язково власного виробництва ви продаєте товари. Шосте. Розвиваємо соцмережі. Це така істина вже всі в курсі, що якщо тебе немає в інтернеті, значить тебе немає ніде. Тебе ніяк не можна знайти. Ніхто не приїде у моє село, місто, країну, перевірить на складі, що там є. Ви мусите це запропонувати в інтернеті і також забезпечити зручний зворотний зв'язок. Якщо товар сподобався, людина може комусь порекомендувати або замовити партію на свято. Будьте готові до того, що такі будуть замовлення більш крупні. Сьоме, останнє, друзі. Не забувайте, продаєте не ви, а продає любов до людей. Якщо ви бачите основною метою свого бізнесу гроші, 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 забудьте, успіху не буде, діло не піде. Якщо ви бачите людину, споживача, задоволеного, щасливого, готового ще на замовлення пачками для себе і для своїх друзів, ну ви виграли це життя, розумієте? Я з вами прощаюся, друзі. Коротко і ясно, сподіваюся, все було зрозуміло. Розвивайтеся, успішних вам продаж. Сподобались відео, друзі? Лайки, репости і коменти, тому що я продаю повітря. Я продаю гарні поради, абсолютно безкоштовно, я вам їх дарую. Чекаю також на зворотний зв'язок. Діліться своїми роздумами в коментарях під цим відео. Можливо, якісь ще підказочки, можливо, я щось не врахувала, але я говорила зі свого 20-річного успішного досвіду продажу.